Так, друзі, всім привіт. 7 ранку, ми вже на запорізькому напрямку, під'їжджаємо до Запоріжжя, веземо такий класний комбайн, он там ззади нас буде, це John Deere E670. Мене звати Максим, це Вадим. Їдемо до нашого клієнта відвантажувати цей офігітельно класний комбайн з Німеччини. Дуже швидко його привезли, до речі, майже за 5 днів вже він був тут на місці, трішки зачекали на митниці і от зараз вже їдемо. Сьогодні у нас понеділок, 19 число. Отже, вирушаємо, комбайн виїхав от з водієм і ми їдемо за ним. Дивіться, покажемо, як ми відгружали цей комбайн і до нових зустрічей. Ми компанія Grox. Телефонуйте.
Привіт, друзі, ще раз. Значить, ми приїхали вже до нашого замовника. Трошки в іншому місці розвантажуємо зараз комбайн. Знаходимося ми в крайній точці. За нами, покажу вам відео, по лівій стороні видно енергодар. Вся вода практично в водосховищі, яка була, вона вже пішла. Зараз постараюсь вам показати на відео цю всю історію. Виїхав зараз на таку гору, щоб показати вам ситуацію, яка тут знаходиться, які живуть наші люди. Води взагалі немає. Така оця історія тут по цьому. Каче, просто якийсь трендець. Так що так от люди відпочивають. А хтось тут зараз от живе і намагається якось звести кінці з кінцями. Зараз покажу вам картинку. Десь там попереду, можливо, видно не дуже зараз. Це все, що ви бачите за лінією. Все, що ви бачите там за лінією, он попереду це видно енергодар. А все от знизу це водосховище. Вся вода, якої там немає. Зараз постараюсь під'їхати ближче, вам показати цю всю ситуацію поближче. І повертаємося до комбайна, і далі будемо їхати в місто Полтава. Друзі, під'їхав до водосховища. Це населений пункт Вища Тарасівка Дніпропетровської області, на кордоні з Запорізькою областю. Зараз вам покажу місце, де колись раніше було дуже багато води. А зараз тут пустеля. Там десь далеко видніється енергодар. Оце отут колись була вода. Це все, що ви бачите аж туди. Далеко. І туди скільки достає камера, оце все. Це все раніше була вода. Це все водосховище. От туди вниз. Вон видніється енергодар. Видно блоки звідси. І далі туди нова каховка. Немає взагалі нічого. Взагалі нічого нема. Ще волога тут земля, але з таким сонцем в найближче майбутнє тут буде просто величезна пустеля. Просто величезна пустеля. Якщо ситуація не вирішиться якось. Коротше, оце отак. Такі точки ми привозимо комбайни нашим замовникам. Працюємо по всій Україні. Хтось перемагає на одному фронті, а ми перемагаємо на своєму. Щоб зібрати урожай, щоб українці були з хлібом, щоб наше зерно експортувалось за кордон. І надіюсь, що європейці і всі інші країни будуть цінувати той хліб. І будуть знати, якою ціною цей хліб здобувається в Україні. Коротше, сказати, що я вражений, це нічого не сказати. На умі тільки мати нецензурна лексика. Надіюсь, що камера передає, але вживу це виглядає дуже кошмарно. Зараз тут стою. На тій стороні вже російські війська, інший берег.
тільки що поспілкувався з власником і з бухгалтером. Вона сказала, що артилерія сюди дістає. Кожного дня артобстріли. Тому буду їхати, підніматися вище, спустився сюди, щоб побачити самому і показати вам, що тут відбувається. Люди живуть, є вулиці, які розрушені, прям немає домів, є вулиці, які живуть. Людей мало, але працюють люди на своїй землі. Так що тримаємося разом, переможемо. Все буде добре. Поїхав я до комбайна. Він вантажем, знімемо відео і будемо вирушати у Полтаву. Така трішки нота не радісна, але потрібно речі показувати і говорити про них своїми іменами. Тримайтесь. Так, друзі, я приїхав вже до нашого комбайна, ми його відвантажили. Такий красивий за моєю спиною John Deere S670i з Німеччини. Раді, що змогли допомогти нашим клієнтам доставити цей комбайн, підібрати його. Швиденько приїхав, буквально за 5 днів, і цей комбайн вже був тут в господарстві. Дякуємо нашим замовникам за довіру до нашої компанії. Телефонуйте до нас, ми компанія Грокс, знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка 2. Телефони є, до речі, на комбайні і під цим відео. Телефонуйте, ми привеземо вам гарну техніку під замовлення з Європи швидко, оперативно і чесно. Дякую вам за те, що подивились цей відеоролик. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube, на TikTok, на наші інші соціальні мережі. Будемо раді бачити вас у нас в офісі на Міщенка 2 в місті Полтава. Телефонуйте, заходьте, підбирайте. Дякую вам, всього найкращого. Слава Україні!